Слава Ісусу Христу! Слава! Вітаю вас, дорога церква, брати і сестри, цим чудовим днем, хоч і пасмурним, але не дуже таки теплим. Я думаю, що у нас тепло в душі, тому що в нас є надія, у нас є Господь. Давайте зараз ми встанемо, будемо прославляти Бога, але перед цим привітайте один одного, поверніться, пожміть руку, скажіть, як добре, що ми сьогодні в Домі Божому. Хай Бог благословить, посміхайте, життя прекрасне, обніміть один одного, все чудово. Будь благословений, прославлений Господь Бог, який в любові своїй великий до нас. Ми дякуємо тобі, Свята Трійця, в твоїй великій любові до людини, зацікавленості, за план спасіння, яке ти даєш, Господи, незаслужено для нас. І ми оцінюємо це, і сьогодні ми просто хочемо прославити тебе. Ми хочемо любити тебе, тому що ти перший полюбив нас. Ми хочемо прославляти тебе. Ми хочемо жити з тобою тут на землі і в вічності. Ми цю віру будуємо на обітницях твоїх. І тому ми дякуємо, Господи, за те, що ти великий, Господи, у своїх обітницях. І ти дуже вірний, навіть коли ми не вірні, Господи. Тому ми просимо, благослови сьогоднішнє служіння кожного із нас. Поможи, щоб наші серця були відкриті, почути те, що ти приготував через братів, через спів, через вірші, через проповідь Слова Божого. Господи, поможи, щоб ми були дійсно тою гарною почвою, яка сприймає і міняється, дає ріст, Господи. Ми прийшли в дім твій навчитися, Господи, жити свято, прославити тебе, підбадьоритись, тому нехай твій Дух Святий працює в наших серцях. Ми також просимо, Господи, благослови всіх місіонерів, братів і сестер, які їдуть звісткою Євангелія в інші місця, села, країни, Господи, благослови їх, дай їм захист твій, дай їм силу, Господи, звіщати твою вістку, Господи. Також просимо за нашу країну, ми хочемо, щоб дійсно був мир, Господи, і злагода в нашій країні, в наших сім'ях, тому ми дуже просимо зупинити цю війну, це зло, Господь, зупинити тих людей, які це все розпалюють. Дай їм, Боже, страх твій святий, змінитися, покаятись, Господи, і жити в мирі. Ми це просимо. Ми знаємо, що все в твоїх руках, ти контролюєш все. Благослови, Господь, цей день, це служіння, і будь прославлений наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Амінь. Пункт 41 і 42. Я думаю, здесь теж дуже багато буде ободрення для кожного із нас. Як лань желає потокам води, так желає душа моя к тебе, Боже. Жаждет душа моя к Богу крепкому, живому, когда приду и явлюсь пред лицо Божие. Слезы мои были для меня хлебом день и ночь, когда говорили мне всякий день, где Бог твой? Вспоминая об этом, изливаю душу мою, потому что я ходил в многолюдстве, вступал с ними в дом Божий согласно радости и словословия празднующего сонма. Что унываешь ты, душа моя, и что смущаешься? Уповай на Бога, ибо я буду еще славить Его, Спасителя моего и Бога моего. Унывает во мне душа моя, посему я вспоминаю о тебе с земли Иорданской, с Ермона, с горы Цаар. Бездна бездну призывает голосом водопадов своих. Все воды твои и волны твои прошли надо мною. Днем явит Господь милость свою, и ночью песнь ему у меня. Молитва к Богу жизни моей. Скажу Богу, заступнику моему, для чего ты забыл меня? Для чего я сетую хожу от оскорблений врага? Как бы поражая кости мои, ругаются надо мною враги мои, когда говорят мне всякий день, где Бог твой? Что унываешь ты, душа моя, и что смущаешься? Уповай на Бога, ибо я буду еще славить Его, Спасителя моего и Бога моего». Суди меня, Боже, и вступись в тяжбу мою с народом недобрым. От человека лукавого и несправедливого избавь меня. Ибо Ты, Бог крепости моей, для чего Ты отринул меня? Для чего я сетую хожу от оскорблений врага? Пошли свет Твой и истину Твою, доведут они меня и приведут на святую гору Твою и в обители Твои. И подойду я к жертвеннику Божию, к Богу радости и веселья моего, и на гуслях буду славить Тебя, Боже, Боже мой. Что унываешь Ты, душа моя, и что смущаешься? Уповай на Бога,
ибо я буду еще славить Его, Спасителя моего и Бога моего». Чудесные слова. И если есть среди нас такие люди, которые нуждаются в том, чтобы за них помолились, мы пришли сегодня в церковь, и, возможно, что-то тяготит нас, что-то лежит на нашем сердце камнем, за нашей спиной и тянет нас, не дает нам сосредоточиться на Боге. Это может быть какая-то болезнь, это может быть что-то еще, это проблема какая-то может быть, которая не дает нам покоя. Бог говорит, что... Иисус говорит, Он призывает к себе всех труждающихся и обремененных. «Придите ко мне, и я успокою вас». Если у вас есть такая нужда, вы можете заявить о ней и выйти сюда, и также мы будем молиться за вас. Но есть еще нужды у нас в нашей церкви, это просьба молиться за сестру Лилию Полищук, жену Юры, которая заболела, и сейчас у нее высокая температура, мы будем молиться о том, чтобы Бог ее исцелил. Также есть женщина Лилия, которая посещала, Нестерук, по-моему, ее фамилия, она, у нее три дочери. И у нее самая младшая дочка заболела тоже, она просила, чтобы мы молились, и мы будем за нее молиться. Также я слышал, что у Маргун, Марины и Романа детки болеют, да? Тоже будем молиться за них, да? Они нуждаются в исцелении. Есть еще одна нужда, о которой я прошу церковь, чтобы мы вместе объединились в молитве и стояли в проломе за эту нужду. Сегодня у нас в церкви есть семья. Семья – это муж Алексей и Юлия, они приехали к нам вообще издалека, из Америки, из Соединенных Штатов. И уже 2 месяца, даже больше, они здесь находятся в Украине, у них есть цель. Они хотят взять свою семью, 3 мальчиков, усыновить. У них есть 3 дочери, они еще хотят 3 мальчиков. И есть эти дети, и уже документы все готовы, но есть люди, которые ставят палки в колеса, которые хотят заработать на этом деньги. И мы будем молиться о том, чтобы Бог благословил их и устроил все, что здесь, какая у них есть цель, чтобы она, если она угодно Божьей воле, чтобы она была выполнена. В понедельник у них должна быть встреча, очень важная встреча, на которой может уже все решиться как бы. Я призываю вас, чтобы вы присоединились к этой молитве и молились, чтобы Бог благословил. Они хорошая семья, любят Бога и хотят благословить, помочь детям. Это чудесно. Поэтому я попрошу, чтобы когда мы будем молиться, вы вышли сюда, и мы вместе с пасторами мы будем молиться. И еще кто имеет нужду, пожалуйста, не прячьте ее. Вы пришли сюда, и здесь место такое, в котором вы должны получить ответ на свою нужду, на свою просьбу, на свое прошение. Мы вместе будем стоять в молитве, в прошении за ваши нужды. Давайте мы сейчас встанем. У кого есть нужда, вы можете сюда выйти. Выйти на это место. И можете заявить об этой нужде служителю, который рядом с вами будет. Господь, сюди мы за вас теж помолимся, щоб Бог благословив навчання. Ці молоді люди посвятили час свій для того, щоб черпати науку в семінарії, щоб потім трудитися в нашій церкві. Тому, друзі, підтримуємо їх за їх це бажання і щоб Бог благословив. Давайте ми будемо молитися, я думаю, Геннадій Олегович звершить молитву за всіх, а ми, брати, підтримуємо теж молитви цієї. За студентів, за цю сім'ю, щоб Бог благословив вирішені питання. За Аню, за здоров'я, ще ці нужди, які ще не були заявлені. Хай Бог благословить, будь ласка. Дорогой Господь, мы благодарим Тебя за то, что мы можем приходить к Тебе. Мы имеем такое благословение приходить к Тебе и дерзновение. Ты обещаешь в Своем Слове, что если мы объединяемся в молитве, то Ты отвечаешь на наши просьбы, если они соответственно Твоей воле. И мы просим Тебя о том, чтобы Ты, Господь, благословил наших сестер, которые болеют, чтобы Ты, Господь, исцелил Лилию Полищук. И также мы просим Тебя о дочери сестры Лилии, которая, Господь, болеет сейчас. Пожалуйста, пусть Твое исцеление придет в ее тело, в ее жизнь, Господь. Также мы просим Тебя о том, чтобы Ты исцелил Яне ее позвоночник. Мы просим Тебя о том, чтобы Ты благословил наших студентов, которые будут учиться в семинарии, чтобы Ты, Господь, дал им мудрости, дал им желание, любовь к знаниям, чтобы те знания, которые они получат, они прославили Тебя и были служителями, Господи, в Твоей церкви, реализовывали свои таланты и дары, которые Ты дал. И особенно мы просим Тебя, Господь, сейчас, также за семью Алексея и Юлии, мы просим Тебя о том, чтобы Ты
просто шел впереди, и Господь прокладывал эту дорогу. Ты до этого часа их вел и не оставлял. И мы верим в то, что ты и дальше благословишь их. И ты помоги, Господь, решить этот вопрос. Благослови, пожалуйста, эту встречу в понедельник. И уравняй все пути, Господь, все стези уравняй. Господи, чтобы та цель, с которой они приехали, чтобы они достигли ее, и чтобы эти дети, они имели семью, имели любящих родителей, и могли также быть спасенными, быть твоими детьми. Мы все эти нужды, и которые еще не заявленные, но ты видишь их, каждое сердце. У кого за что болит, пожалуйста, восполни нужды, Господь, людей, которые пришли на это место. Во имя Иисуса Христа просим тебя об этом. Аминь. Аминь. Слава Богу. Друзья мои, сегодня утром я заканчивал размышления над Филиппийцем, вторая часть. Первая группа, помните, да, мы готовимся к группам. И вот там меня просто тоже как бы вдохновила позиция Павла. В нелегких обстоятельствах он пишет это послание, он в узах, в тюрьме. А пишет тем, кто на воле, радоваться. И вот я для себя вопросы задавал, в моих стесненных обстоятельствах, не в тюрьме, а в каких-то, какие меня чувства переполняют? Может, это ропот, недовольство, обида на всех и на вся? Проверяем наше сердце, чтобы в разных обстоятельствах у нас была надежда на Господа. Павел радуется. Радуется, когда проповедует Слово Божие с зависти, с любопрения. Он говорит, дабы распространялось Божье Слово. Поэтому на следующей неделе я уже как бы немножко предвкушение такое, будем размышлять, очень чудесные мысли. Поэтому благословляю всех вас и очень прошу серьезно, потому что у меня есть список людей, которые члены церкви не записались в группы. Для меня это большой вопрос, серьезно. У нас девиз был, и мы к этому возвращаемся, кто не в группе, то и не в церкви. Чего это, да? Ну что, в библейских группах мы вообще можем восполнять нужды друг друга, мы можем расти духовно. В церкви здесь мы празднуем просто, вместе Господа прославляем. Но что в группах, это жизнь. Мы можем очень близко узнать нужду друга, брата, вместе помолиться близко, познакомиться даже. И смотрите, мы же вам дали сферу такой возможности записываться в любую группу, это не то, что там назначили туда. Кому хотите, туда идете. Потом, знаете, тенденция групп, еще такой момент есть, что когда записывается на группу на целый год, например, человек 15 записалось, понятно, что самая идеальная группа 8-12 человек, это по БИ институту можно говорить. Но у нас еще специфика другая, у нас церковные группы. Поэтому мы говорим, 20 человек может записаться. Потому что тенденция такая, записываемся в группе 15 человек в сентябре, к маю приходит 5-6, ну в лучшем случае 8, а то и 4-3 человека. Заботы мира, сего суета, на долгосрочную дистанцию сил не хватает. Поэтому придумали трехмесячный цикл, чтобы вы не устали, ходя на группы. Побыть 2,5 на группе, месяца всего 10 занятий и полтора или месяц отдыха, чтобы вы переоценили, переживали. Потом набор новых групп. Вот такая тенденция. И снова были у меня в группе, захотели, пошли к Павлу Владимировичу на следующий цикл 3-3 месяца. Потом побыли у Сергея Анатольевича, или Сергея Алексеевича, или Василия Николаевича, или Геннадия Олеговича. И мы будем по мере нарастания увеличивать команду лидеров. У нас будет не 6 групп, а 10, 8, 10 и дальше и так. Поэтому, друзья мои, я хочу вас всех пригласить один день в неделю, кроме того, что у нас воскресное богослужение, нужно уделить для изучения Писания. Мы эти группы сейчас взяли в послание к Филиппийцам и дальше будем на Слове Божьем основывать, чтобы мы просто могли почитать Библию, практические моменты для себя взять, обсудить проповедь воскресную, взять какие-то практические моменты для себя, помолиться за нужды друг друга, вместе чай попить. Поддержать друг друга. Поэтому, друзья мои, это как исключение. Сегодня мы разрешаем еще записаться в 4 группы, которые не до конца не набраны. Поэтому после служения, кто не в группе, подойдите и узнайте. Каждый день, это понедельник, есть свободный, вторник есть еще место, и в четверг. Один день в неделю найдите, чтобы с 7 до 9 максимум времени вы могли проводить в библейских группах здесь, в церкви. Мы тоже не хотим обременять 20 человек, какую-то квартиру зайти, это... Надо квартиру же иметь такую, чтобы 20 человек посадить, да?
мы решили проводить в церкви. Это тоже снимает некоторые неудобства для кого-то. Мы будем проводить в церкви. Две группы идут параллельно. Одна в этом помещении, другая в воскресной школе. Поэтому, друзья мои, понедельник, вторник и в четверг у нас встречи библейских групп. Поэтому пусть Бог благословит вас, чтобы вы могли тоже в этом ревновать. И, пожалуйста, все члены церкви обязательно. И мы приглашаем всех гостей, потому что мы изучаем Писание для всех. Члены церкви — это обязательно, вы как пример должны быть в этом. С 12 лет и старше мы всех приглашаем, независимо от возрастов. Приходите, будем вместе изучать Писание. Сейчас у нас еще, когда мы уже по объявлениях, и после этого будем молиться мы и принимать участие в добровольных пожертвованиях на дело служения церкви, но сейчас еще несколько объявлений. Завтра, 24 октября, будет молитва в церкви, сестринская молитва на 11 годин. Ми запрошуємо всіх, будь ласка, прийти на це служіння, коли ми стоїмо проломі за покаяння грішників один за одного. І завтра буде ще й сутична молитва нашої церкви. Це про покаяння і спасіння урядовців на всіх рівнях влади, про наших служителів, їхні сім'ї, про всі служіння, які в нашій церкві. Це завтра в нас сутична молитва, і також буде молитва в церкві сестринська на 11 годину. Але запрошуються не тільки сестри, брати, будь ласка, якщо ви маєте можливість, на роботі можете або можете проситися прийти, йдіть молитися і стояти в проломі за своїх рідних невіруючих, друзів і за свою сім'ю. Далі, ще одне, друзі, до уваги, прийміть, будь ласка, слідуюча неділя, це 30 жовтня, буде об'явлено реформація 500, знаєте, проєкт, цей закон, який прийнятий чи підписаний був президентом про святкування реформації 500. І ось на зустріч реформації, що 2017 рік об'явлений церквами роком реформації, роком змін, змін серця, змін церкві і змін суспільства. Все починається з серця нашого, правда? І тому перше, що це об'явлено день посту і молитви, 30 число, в слідуючу неділю просимо підтримати в пості і в молитві за ці зміни, за реформацію в країні, в серці і в наших церквах, щоб люди були більш гарячі до Божого Слова, до посвятив служіння. Тому цей день об'явлено молитвами, ми будемо в церкві, подивимося ролик реформації слідуючу неділю і будемо молитися за це, стояти в проломі, за всі служіння, які будуть проводитись, євангелізації, дуже багато всього планується на під час цього свята проводитись. Тому, будь ласка, налаштуйте своє серце, своє тіло, яке не хоче пуститися, смиряйте його, і 30 числа будемо стояти в проломі в молитві за це. Але ще один момент. Після служіння ми закінчимо служіння, і на 3 годину, на 3 годину 30 числа буде загальна міська церковна молитва біля на площаді Корольова. На 3 години ми очікуємо десь 1000 християн, які вийдуть туди. Ми завтра несемо в мерію лист повідомлення про те, що ми хочемо зробити загальну міську таку молитву. З 3 до 4 години буде молитва на площі за нашу країну, за уряд, за Верховну Раду, за президента, за зміни в суспільстві, будемо молитися. Тому я дуже вас прошу теж прийняти в цьому участь. Тепленько вдітися і прийти, щоб разом помолитися. Там і в тройках будемо молитися один за одного і за нашу країну. Тому буде можливість теж прославити Бога на одну із центральних площадей нашого міста. Музика вся утверждає, що тобою не спасен. Дух мой песню воспеває, прийняв раб коня сіло. Спасен.
Я сьогодні знову хочу говорити на тему «Людина ще боїться Бога». Не переживайте, я не буду повторюватися, це нова тема, нова проповідь. У мене це вже вона четверта по рахунку. Насправді велика тема, сотні віршів ми зустрічаємо, які говорять на цю тему в Слові Божому. І якщо ви пам'ятаєте, остання моя проповідь на цю тему, я говорив про те, чим характеризуються люди, що бояться Бога, яких Бог назвав богобійними. І ми згадували баб повитух в Єгипті, які слухалися Бога. Ми згадували Йосипа, який не тримав зла, біди на своїх братів, прощав усе. Ми називали Йова, який славить Господа, незважаючи на ті обставини, які на нього хлинули. Ми згадували Авраама, який пішов на жертву найціннішого, що в нього було. Сьогодні я хочу говорити теж на цю тему, але я хочу говорити про обітниці, які Господь дає людям, які Господь називає богобійними. І тому я хочу запропонувати, давайте ми з вами відкриємо текст Псалом 24 і прочитаємо 12, 13, 14 вірш. Псалом 24 з 12 вірша. Хто той чоловік, що боїться він Господа? Він настановить його на дорогу, наставить його на дорогу, котру має вибрати. Душа його житиме в щасті, і насіння його спадкує землю. Приязнь Господня до тих, хто боїться його, і свій заповіт він звістить їм. Отже, ми бачимо, що Давид ставить запитання, хто є той чоловік, що боїться Господа? І відразу віршами нижче він дає відповідь на це питання. Він називає того чоловіка і називає ті великі обітниці, які отримує саме цей чоловік. Саме ця категорія людей, яких Бог називає богобійні. Я кожного разу, говорячи на цю тему, кожного разу говорю цю думку, що люди, які бояться Бога, це особлива категорія людей. Це не всі християни. Це особлива категорія людей. І Господь на цих людей дивиться по-особливому. І Він для них приготував особливі благословіння і їми благословляє цих людей, що бояться Його. Ну і також кожного разу я говорю про те, що страх перед Богом, страх Господній, це не той страх, який, знаєте, людину десь напрягає, десь людину звужує, десь людину заганяє в депресію, людину засмучує, коли людина десь в якомусь мандражі, якась в неї фобія розвивається, і вона боїться Бога. Ні, навпаки, страх Господній – це те почуття, яке людину робить вільною. Людина стає вільною, і від цього вона щаслива і радісна. Коли ми з вами не порушуємо правила, закони нашої країни, ми не боїмося правоохоронних органів, правда? Ми спимо вночі спокійно, тому що ми знаємо, що ми нічого не порушили. Так само і страх, який стримує нас від гріха, який допомагає нам не порушувати Божі закони, він забирає від нас ці страхи, ми не боїмося, і ми вільні, і ми щасливі. Тому оце є страх Божий, який робить людину вільною і людину щасливою, і ні в якому разі він не напрягає людину, що людина десь труситься і за щось переживає. Отже, повертаючись до нашого тексту, давайте подивимося, що ж Господь обіцяє людям богобійним, цій категорії людей. І перше, що ми знаходимо, ми читаємо такі слова. Він наставить його, його це богобійну людину, на дорогу, котру має вибрати. Отже, Бог допоможе богобійній людині вибрати свій шлях. Ми знаємо, що наше життя – це є дорога. І на цій дорозі трапляються перехрестя, роздоріжжя. Ми стаємо перед вибором, якою дорогою нам іти, яку дорогу нам вибирати.
І знаєте, згадуючи російську сказку, пам'ятаєте, де камінь стоїть на роздоріжжі, написано, підеш наліво, одне тебе чекає, підеш направо, інше тебе чекає. На жаль, цих камнів сьогодні немає. І ми стоїмо перед вибором, якою дорогою йти. І вибір ставить, вибори зачасту, знаєте, є серйозні. Якщо там кожного дня ми думаємо, що нам задягнути, то від цього великого такого значення в нашому житті щось не поміняється. Але є речі, які є серйозними в нашому житті. І потрібно насправді замислюватися, потрібно мати мудрість, як правильно поступити. Ми стоїмо перед вибором, куди йти навчатися, де працювати, на кому одружуватися, де жити, в яку церкву ходити і взагалі чи ходити до церкви, чи залишатися осторонь. Всі ці моменти, вони складають пазл нашого життя, і саме від нашого вибору і залежить, чи будемо ми задоволені своїм життям, чи ми будемо насолоджуватися тим життям, яке ми вибираємо. І тому часто так буває, що ми робимо неправильний вибір, і потім, ідучи вже по цій дорозі, неправильній дорозі, ми починаємо чухати голову і запитувати себе, чому я так поступив, чому я те сказав чи інше, і так далі. І тут проблема полягає в тому, що люди не є далекоглядні. Ми не можемо бачити кінець тої чи іншої дороги, яку ми вибираємо. Ну так ми обмежені у цьому, і тому ми інколи вибираємо, а потім розуміємо, що помилилися. А вибираємо лише тому, що, знаєте, десь перед кожним вибором ми чимось мотивуємося, чомусь ми робимо той чи інший вибор. Для цього є якась певна мотивація. І зачасту ми мотивуємося, знаєте, нашою людською природою, нашим егоїзмом, нашими пожадливостями. Пам'ятаєте, мабуть, Лота, да? Він теж в свій час був перед вибором. Подивився наліво, подивився направо, і йому в одній стороні дуже сподобалося. Він змотивувався своїм людським таким, знаєте, там були зеленіші поля, там він зможе свій скот пасти, і це буде багатство. І ось ми знаємо, чим закінчилася ця історія. І тому людям притаманно помилятися у своєму виборі. І тому людина потребує кваліфікованої особи, яка допоможе зробити правильний вибір. І в Слові Божому ми читаємо про це, що цією особою є Бог, тому що Він знає кінець кожної дороги. Він знає, де добра дорога і де дорога, яка може зашкодити людині. І тому в Слові Божому сьогодні в нашій бітниці, в першій бітниці ми бачимо, що Господь каже, я настановлю богобійну людину, яку їй потрібно буде вибрати дорогу. Ми вже довіряємося нашому Господу. Ми кажемо до Господь, допоможи нам вибрати цю дорогу, правильну дорогу. І знаєте, я на початку говорив про камінця зі сказки, да, який направляв героїв вліво чи вправо. Чомусь роздумуючи про цей камінь, я чомусь згадав скрижалі, кам'яні скрижалі Моїсея. Пам'ятаєте, да? 10 Божих заповідей. І ви знаєте, це щось схоже. Це є той камінь, де ми бачимо 10 заповідей, де ми чітко розуміємо, в чому є воля Божа, де Господь говорить нам чітко, що нам вибирати, як нам поступати, що нам говорити, що думати, і так далі, і так далі. І це свого роду є той камінь, який допомагає нам вибрати цю дорогу. Але все ж таки, один текст хочу запропонувати, як я кажу, що Господь дає цю мудрість, допомагає вибрати правильний шлях. І в книзі приповісті, перший розділ, 7 вірш, ми читаємо такі слова. Страх Господній – початок премудрості. Теж згадується страх Господній. Це якраз та мудрість, яка допоможе нам передбачати кінець. Господь нам показує, десь привідкриває духовні очі, показує кінець того чи іншого шляху. І Він дає нам цю мудрість, і ми можемо вибирати правильний шлях. І нашому Господу за це
подяка. Тому, друзі, перша обітниця – це те, що Господь богобійним людям відкриває, показує цей шлях, кінець цього шляху і допомагає вибрати правильний шлях. Друга обітниця, яку обіцяє Господь, ми читаємо далі, обіцяє людям, які бояться Його. 13 вірш, частина цього вірша написана так: «Душа його житиме в щасті». Мабуть, якби я зараз вас запитав, хто хоче бути щасливим, я впевнений, що 100% людей підняли б руки. Я впевнений в тому, що у світі немає жодної людини, якщо ця людина здорово-розумова, немає жодної людини, яка бажала б собі нещастя, біль, страждання. Ні, усі хочуть бути щасливими. Але чому так? Чому виходить такий парадокс, що всі, абсолютно всі люди бажають бути щасливими, але чомусь одиниці, менша половина людей знаходять це щастя, можуть заявити, що так, я щасливий. Чому так? А тому що люди, причина цього, що люди шукають щастя не там, де воно є. Вони шукають щастя не в тих речах, яке по-справжньому може зробити людину щасливою. Спостерігаючи за цим світом, ми бачимо, що люди вбачають своє щастя в матеріальному блазі. Вони вбачають в добробуті, влада, слава, друзі, краса, сім'я, робота, хобі і багато інших речей, де люди можуть там шукати своє щастя. Але Господь каже ні. Всі ці речі, вони тільки таку, знаєте, роблять видимість, що вони можуть зробити людину щасливою. Насправді всі ці речі, вони навпаки. Вони з часом зникають, і людина розуміє, що вона залишається з пустим серцем. Її серце порожнече, яке десь зсередини починає роз'їдати, і людина розуміє, що це абсолютно не та річ, за яку вона так ухватилася, але вона не робить її щасливою. Господь каже, що людина богобійна, душа цієї людини буде мати щастя. Сам Господь дасть людині щастя. І без усіх цих речей, які я називав. Коли ми подивимося, будемо досліджувати Писання, ми можемо побачити, що коли Господь говорить про щастя людей, Він не називає всі ці речі, які ми нижче згадали. Він є в Писанні навіть таке слово «блаженство». Це дослівно, якщо його перекласти, це вища стадія щастя. Найвища стадія. Уже далі немає куди потолок. Найвища стадія щастя. І ось коли ми читаємо про блаженство в Святому Письмі, ми можемо побачити, що Господь ніяк не прив'язує щастя, блаженство із тими речами, які я назвав. Ніяк. Навпаки, згадуючи про Нагорну проповідь, пам'ятаєте, да? Заповіді блаженства і інші тексти, я не хочу їх відкривати, але Господь каже навпаки, що блаженна та людина, яка боїться Бога, блаженна людина, яка вірить в Бога, яка відчуває залежність від Бога, яка покладає надію на Бога, яка прощена, її гріхи прощені. Людина блаженна, яка шукає обличчя, шукає волі Господа. Ось у яких речах Господь називає, людина може знайти своє щастя. І ні в якому разі не в матеріальному блазі і все інше, що пропонує нам цей світ. І тому ця друга обітниця, де Господь каже, що якщо ти хочеш, щоб твоя душа перебувала в стані щастя, блаженства, випрацьовуй в собі таку якість, як богобійність. Випрацьовуй в собі страх перед Господом. Ходи перед Господом свято. Третя обітниця, яку Бог обіцяє людям, які мають страх перед Ним, ми продовжуємо читати цей текст і читаємо такі слова. Насіння Його спадкує землю. У цьому вірші ми бачимо, що Господь обіцяє людині піклуватися
про твоє насіння, про твою родину, про твоїх дітей і, можливо, навіть про твоїх онуків. Господь каже, що вони в спадщину отримають землю. Я впевнений в тому, що кожен батько і матір бажають бачити своїх дітей щасливими. Наше батьківське серце радіє від того, коли ми бачимо, що наші діти посміхаються, що вони свого роду щасливі. І я думаю, що всі ми бажаємо, щоб так і продовжувалося. Ми хочемо, щоб так завжди було, щоб наші діти, теж їхня душа була, перебувала в стані щастя. І тому Господь обіцяє богобійним людям, що насіння, ваше насіння, ваші діти будуть мати в спадщині землю. Питання до нас. Ми, батьки, з вами виховуємо наших дітей. І ми намагаємось теж, знаєте, із свого боку якось накопити якусь спадщину, щось передати дітям, щось залишити для них. І тому питання, а яку спадщину ми їм залишаємо? Що ми їм передаємо? І Господь каже, що, знаєте, ми можемо не тільки матеріальні якісь речі передавати нашим дітям у спадщину. Ми можемо їм передавати і духовні благословіння або прокляття. В книзі «Вихід» ми читаємо про це, що до тисячного роду батько може передавати своїм потомкам благословіння. І так само до третього, до четвертого покоління може передаватися прокляття. І знаєте, це не жарт, це не красива картинка. Коли дивишся на багато сімей, де ніби батько старається для своїх дітей, намагається забезпечити всім, але чомусь не стається так, як хотілося. Чомусь це, якщо батьки живуть без Бога, не ведуть дітей до церкви, чомусь передається оце прокляття, яке від покоління до покоління передається. І тому ми маємо розуміти цей момент, і ми маємо розуміти, що спадщина, ми спадщину не тільки матеріально передаємо, а й духовно. І коли ми дивимося сьогодні на сім'ї, як багато людей страждає, як багато сьогодні дітей, знаєте, взагалі тенденція в цьому світі можна помітити таку, що, як правило, прийнято, що батьки повинні хоронити, діти повинні хоронити своїх батьків. Так повинно бути. Але сьогодні, дивлячись на світ, ми бачимо іншу картину. Ми бачимо, як багато батьки хоронять своїх дітей. А причина яка? Причина гріх. Тому що, дивлячись, як багато молодих людей і покінчують життя самогубством, і помирають від передозировки алкоголю, наркотику, і розбиваються в нетрезвому стані, різні драки, насилля. Все цей гріх, він знищує сімейні цінності. І це говорить про те, що не передали батьки своїм дітям духовні цінності, не залишили спадщину. Але Господь каже у цій обітниці про те, що ваше насіння унаслідує землю. Ваші діти приймуть цю спадщину. І багато ще є текстів, де говорить про те, що люди, які насправді вірили в Бога, які любили Бога, боялися Бога, Господь їм обіцяв, казав, ви будете насищені днями, і ви побачите синів, ваших синів. Ви побачите ваших онуків, ви зможете їх взяти на руки і зможете їми насолоджуватися. І тому, друзі, один текст я прочитаю, 127-й псалом, який говорить про те, що богобійні люди будуть насолоджуватися своїми родинними відносинами. 127-й псалом, 4-го вірша. Оце так буде поблагословений муж, що боїться він Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, і побачиш добро Єрусалиму по всі дні свого життя, і побачиш онуків своїх. Чуєте, да? Як Господь обіцяє, що богобійні
люди будуть благословені у сімейних стосунках. Вони будуть бачити навіть своїх онуків, і ми знаємо людей, які доживають і до правнуків, і праправнуків. Це Сподня милість. Четверта обітниця, яку Господь обіцяє у цьому тексті, вже 14 вірш ми читаємо. Приязнь Господня до тих, хто боїться Його. Слово «приязнь» говорить про особливі стосунки між людиною і Богом. Є інші переклади, які це слово «приязнь» перекладають як близькість Господа до цієї людини. Бог настільки хоче відкриватися, хоче мати ці близькі стосунки. В російському перекладі це слово називається «тайна Господа». Да? Господь настільки має близькість до людини, що Він готовий відкривати таємницю своїм людям, які називаються богобійними. Я думаю, що ми з вами, якщо маємо якісь таємниці, ми не всім можемо її довірити. Якщо ми її розповідаємо, то це найближчі люди. Це люди, які насправді настільки тісні наші відносини, що ми можемо довірити свою таємницю. І ось Господь каже, що саме люди, які бояться мене, вони настільки відверті зі мною, настільки щирі зі мною, що моя приязнь до цих людей. Мені приємно з цими людьми мати якусь спільну справу. Ми в світі часто робимо там чи служіння, звершаємо, чи якийсь бізнес, знаєте. І так стається, що є люди, з якими ми не хочемо нічого спільного мати. Ну ось неприємна нам ця людина. По якимось своїм причинам, але от чомусь ну, не можемо ми спрацюватися з цією людиною, не можемо відкрити своє серце щиро перед цією людиною. А Господь каже, саме ці люди мені приємні. Приязнь у мене до цих людей. І знаєте, це не є лицеприємність Бога. Це Господь каже просто, що ці люди насправді настільки щирі, настільки відверті, що на цих людей можна покластися, довірити їм щось. І тому Господь говорить про ці відносини, теплі, близькі відносини, і називає саме цю категорію людей, які бояться Бога. І остання обітниця, яку ми знаходимо в цьому тексті, завершуємо читати цей вірш, написано так. Свій заповіт він звістить їм. Читаючи Святе Письмо, ми можемо помітити, як часто Господь заключав заповіти або з окремими людьми, або з ізраїльським народом. В обличчі Ісуса Христа, через кров Ісуса Христа, ми знаємо, що Господь теж поклав новий заповіт, заключив заповіт з церквою Христовою. І знаєте, це той заповіт, Божий заповіт, який насправді допомагає людині от мати якийсь спокій в серці. Він дає нам надію на добробут, він дає нам надію, гарантію на будущність нашу. І приємно мати цей заповіт, який складається з самим Господом. Люди дуже часто нарушають свої заповіти. Навіть якщо вони і в письменному вигляді, люди все рівно, і людська природа така, що може порушити той заповіт. Але Господь каже, що люди богобійні – це ті люди, яким я звіщаю свій заповіт. Заповіт Божий – це заповіт благодаті, це заповіт прощення, заповіт вічної любові, заповіт благословінь. І цей перелік можна продовжувати, але хочу сказати, що щаслива та людина, який Господь звіщає цей заповіт. За стінами нашої церкви тисячі людей, які не знають цей заповіт, яким закрито, яким Бог не звіщає. Але ми з вами, особливо богобійна категорія людей, Господь їм звіщає свій заповіт. Знаєте, можна інколи зустріти таку ситуацію, да, коли помирає багата людина, і ось вона дала якийсь заповіт, і збираються родичі, відкривають цей заповіт цієї людини, і як кожен з родичів надіється, да, щоб його ім'я було записане в тому заповіті, щоб там щось йому досталося. Але, друзі, Господь не помер, Господь живий, але Він теж є цей заповіт, який склав зі своєю церквою, з богобійними людьми.
Як добре, коли наше ім'я теж буде в цьому заповіті, коли Господь нам звістить всі ті благословіння, і він каже, що він вірний у всіх цих обітницях, які нам Господь дає. І тому, друзі, будемо пам'ятати, що Господь по-особливому ставиться до категорії людей, до людей, які названі богобійними. І він сьогодні, ми говорили про те, що Господь настановить цих дорог, цих людей на дорогу, яку потрібно вибрати, і він допоможе у нашому виборі, що душа цієї людини буде житиме в щасті, що насіння цієї людини успадкує землю, що у Бога приязнь, близькість до богобійних людей, і останнє, що Господь звістить людям свою волю, свій заповіт, свої благословіння. І тому, завершуючи свою проповідь, я хотів би ще зачитати останній текст, де мудрий чоловік на ім'я Соломон, книга Екклесіаста, ми читаємо, що він у цьому тексті пише про те, що він досліджував все в цьому світі, витратив багато часу, фінансів, здоров'я, все, що в нього було, витратив на те, щоб дослідити, у чому сенс життя. І ось, завершуючи свою книгу, 12 розділ книги Екклесіаста, в 13 вірші він говорить так: підсумок усього почутого. Сьогодні теж ви чули Слово Боже, 24 псалом, ви слухали обітниці, і їх дуже багато, які ми знаходимо, особисто читаємо Слово Боже, знаходимо ці обітниці, але чи залишається те, що ми почули, на рівні знань? Ми можемо просто про це знати, але чи є для нас від цього користь? Чи все ж таки ці знання, ми можемо примінити їх у своєму практичному житті? Від цього тільки може бути користь. І ось до нас теж такий виклик, питання, каже Екклесіаст, підсумок усього почутого. Бога бійся, чини його заповіді, бо належить це кожній людині. З того всього, що його підвело до цього, весь цей досвід він звузив у дві речі. Каже, все, що належить людині робити, це боятися Бога і чинити його заповіді. Тому, друзі, я хочу зараз перед нашою молитвою, перш за все, звернутися до вас, запитати. Можливо, хтось має сьогодні бажання, чувши голос Божий, десь порівнюючи себе на фоні Слова Божого, і може сказати, так, я ще не маю того страху, який приносить в моє життя ці обітниці, про які ми з вами говорили. Можливо, я ще живу своїм егоїстичним життям. Можливо, ще багато в моєму житті потрібно ще змінити. Господь хоче вам це допомогти. Господь сьогодні запрошує вас, і я хочу запросити вас, якщо є серед нас ці люди, які хочуть своє життя довірити Богу, які хочуть, знаєте, довіритись Богу, що Господь поладнав, залатав усе те, що пошкоджене дияволом, усе те, що зруйноване дияволом. Ми слухали гарний вірш. Якщо хтось хоче дійсно довірити своє життя Господу і сказати, Господь, ти веди мене на ту дорогу, яку ти хочеш бачити. Ти благословляй мене. Я запрошую вас сюди наперед. Ми будемо ще молитися, будемо співати. Але я все ж таки хочу, щоб ви не залишали це питання відкритим, не переносили його на завтра, на післязавтра, тому що завтрашній день не в наших руках. Господь бажає від сьогодні нас бачити людьми, які мають страх Божий. Людьми, які бояться образити Бога своїм життям. І він каже, я готовий благословляти вас особливими благословеннями. Тому давайте ми зараз піднімемося на ноги. Якщо серед нас є ці люди, ви можете в будь-яку хвилину під час моєї навіть молитви вийти сюди, і ми будемо зараз разом за вас молитися. Thank you.
небесної гладі.